Це фермерське господарство в Гощанському районі з промовистою назвою «Надія». Спеціалізується воно на вирощуванні овочів так званої борщової групи – буряк, морква, капуста та картопля. Окрім цього, фермер Анатолій Данилюк сіє зернові, а цього року додав ще й 10 гектарів гречки. Загалом обробляє понад 400 гектарів землі. Проблеми у фермера щороку одні й ті ж. Стрибки отих цін, паливно-мастильні матеріали, мінеральні добрива, засоби захисту. Ну, нестабільність, та, яка є. Та нестабільність приводить до того, що дисбаланс виходить між ціною, собівартості продукції. Ціна придбання матеріальних ресурсів одна, доходить до продажі продукції, виходить друге. Ще одна проблема – відсутність нормальних овочесховищ. Через це минулого року у фермера замерзло 50 тонн моркви. Збиток – 100 тисяч гривень. З цієї непростої ситуації голова фермерського господарства «Надія» вихід знайшов. Ось цей корівник він викупив у пайовиків, утеплив його та переобладнав під овочесховище. Втім, і воно не витримує морозів нижче 10 градусів. Анатолій Данилюк підрахував, аби довести до ладу це сховище, йому необхідно ще 200 тисяч гривень. Брати кредит – не вихід, адже сьогодні банки дають гроші під 40% річних. Виплатити таку позику для середнього фермера нереально. В Європі підхід зовсім інший. По сусідству німець йому нормальні, при нормальних умовах мільйон євро дали безпроцентно кредиту. Тут це гроші, за які можна щось рішати. І він зразу майновий комплекс викупив, зразу нагнав техніки нової, ідеальної. І вони працюють. Допомогти фермерам взялась обласна влада, аби підняти сільгоспвиробника і водночас забезпечити дешевими продуктами населення, прийняли спеціальну програму. Що дасть сьогодні фермерам ця програма? Ну, по-перше, вони зможуть отримати кредит до 50 тисяч на 5 років під 2% річних. На програму передбачено 1,5 мільйона гривень. Перший транш – 700 тисяч. Вже є майже півсотні заявок від фермерських господарств. Звичайно, всім по 50 тисяч ми не зможемо надати таку допомогу. Але в першу чергу будемо підбирати, і так ми домовилися із фермерами, ті господарства, які займаються вирощуванням картоплі і овочів, тому що ви знаєте, що все ж таки овочі були, є дефіцит на сьогоднішній день. І друга напрямок – це тваринництво. Анатолій Данилюк теж претендує на пільговий кредит. Щоправда, 50 тисяч для його господарства – сума доволі незначна. Якби я щось міг би зробити, то я зробив би, не розбивав би ці гроші, а один рік поміг би одному повністю, другому, третій рік – третьому, тим людям, які працюють. Тобто, щоб в комплексі завершити, от, треба овочесховище, нати овочесховище. Можливо, до побажань фермерів влада і дослухається. Однак зробити це можна буде лише після першого півріччя. Тоді планують відкоригувати обласний бюджет і спрямувати на цю програму вдвічі більше коштів. Оксана Жужельська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».